Так, по проханню клієнта протестую. Значить, беру Powerbank. От у мене ось такий для блекауту. Цьому Powerbank вже скільки років? Десь 8 років, з 2015 року. Ще мікро-USB в нього навіть старющий Powerbank, якому реально десь років 8 плюс-мінус. 5 вольт, все під'єднав, от мікро-USB, вмикаю. А, вмикаю спочатку Powerbank, тут кнопка є, натиснути треба. От. І бачимо, працює прилад, от натискаю любу кнопку. От пішли, все, мікрозіверти в годину. Клацання, от, щелчки пішли. І це повністю без батарейок. Тобто, може працювати як метеостанція. От, без батарейок, взагалі, без акумуляторів, без батарейок, напряму. Просто від 5 вольт. Також можна цей кабель в розетку вставити. От, всі функції працюють, дисплей гасне, все супер. От, якщо видірну кабель, само собою він погасне, бо батарейок немає. Тому отак все ідеально працює. Тепер перевіримо з батарейками. Я можу навіть подивитись, до речі, споживання, яке в нього. От такий тестер в мене є. От, вмикаю, він показує, що в нас на виході напругу і струм. Вмикаємо без батарейок зараз. Включаємо дозиметром, бачимо 5,12 вольта на виході. Дивимось. От, 0,02 ампера споживає, дуже мало. Це означає, тепер вмикаємо, так, 0,02. Так, я натиснув. Зараз вимкну павер. 0,02 ампера. Це дуже хороше, дуже низьке споживання. Дуже він економний. І можна порахувати, скільки він працює на трьох батарейках. Ми знаємо його споживання. Всього-навсього 0,02 ампера в годину. При 5 вольтах. От, це в ватах. 0,15 вата, от, споживання. Тепер давайте перевіримо на батарейках. Вставляю батарейки. Ну, взагалі батарейки заряджати не можна, треба ставити акумулятори 1,2 вольта. Ну, якщо не довго, то я ризикну і вставлю зараз їх. От. 1,5 вольт, 3 батарейки. Підмикаємо до павера. І дивимось. От я під'єднав. Зарядка не йде, напевно, бо вони повністю заряджені в мене. Вмикаю прилад, 0,01 ампера споживання. 0,01. Тобто 0,01 з батарейок береться, 0,01 йде ще звідси на батарейки. Тому що батарейки вставлені. От павер виробився, бо нема споживання ніякого, бо батарейки заряджені. Він бачить, що струм нульовий. І павер сам вимикається. Це функція автовимкнення, якщо ви забули вимкнути павер. Вона є майже у всіх павербанках. Так, ну, в мене немає розряджених батареїк, щоб протестити, який струм буде йти зарядка на акуми, але я вже протестив, показав, що споживання мінімальне цього прилада 0,02 ампера в годину при 5 вольтах. Тобто, якщо ви під'єднуєте Powerbank, це стандартний, от старющий Powerbank, 8 років, самий дешевий в світі взагалі був. Він десь там коштував доларів 10. Так. 20 тисяч мА в нього ємності. Значить, 20 ампер
ділимо на 0,2 споживання в цього приладу без батарейок. Це якщо без батарейок напряму будете від цього парабанку живити. І дорівнює в нас 1000 годин він пропрацює від цього павера. Повністю заряджено 20 ампер ємність в павері. 1000 годин поділити на 24, це 41 день і 6 сотих. Ну, можна сказати, 42 дні. Отак. Тобто автономність від цього повербанка буде у вас цілодобової його роботи 42 дні. До речі, я ще не протестував, ну, дисплей я ж не вимикав, а він не потрібен. Цілий день світиться. Ви ж не дивитесь на нього 24 години на добу постійно. Ви його вимикаєте. Для цього і ця функція придумана. Її в других дозиметрах немає, це дуже погано. В цьому є. Так, вимикаємо дисплей, подивимось споживання з вимкненим дисплеєм. От що мені цікаво. Так, з увімкнути ми вже знаємо. Пропрацює у вас 42 дні від одного павера, який влізає в кишені розміром як смартфон. Стандартний павер. Самий простий, самий дешевий з чесною ємністю 20 ампер. Так, вмикаємо. Павер спочатку вмикаємо, потім дозиметр. Так, споживання так 0,2 ампера. Вимикаю зараз дисплей, оця кнопка права верхня, ця функція. Бачимо, 0,01 ампера. В два рази менше. Вмикаю дисплей, стало 0,02. Значить, ось так. З увімкненим постійно дисплеєм у вас він пропрацює від павера 20 тисяч мільампер годин. Такого малесенького. От, в долоні поміщається. 42 дні. З вимкненим дисплеєм, от прошу, пропрацює 82 дні. Навіть от 0 показує. Тобто ще стрибає 0,01 ампера 0. Ну, тобто там 0,001, насправді мій тестер просто не показує. Значить, пропрацює 100% 82 дні. Ось так цілодобовий моніторинг і навіть з увімкненим звуком. Якщо вимкну звук, то ще менше буде. Ну, сигналка лишається, але клацань не буде, щелчків. В общем, ось так. Гарантовано 82 дні пропрацює. Але більше. Я думаю, навіть, напевно, днів 100. Бо показує іноді 0 ампер споживання. Ну, все, всім пока. А, ще лайфхак. Якщо у вас повербанк буде постійно вимикатися сам, от, якщо там немає тумблера такого, щоб його включити, а тільки кнопка, то просто в другий порт USB в Power під'єднайте якесь споживання. Ну, там маленьку лампочку світлодіодну, чи будь-що. Під'єднайте в другий порт, щоб воно споживало якихось там у вас 50-100 мА годину, скільки-небудь. І він, павер, вже вас вимикатись не буде. Він вимикається, тому що на нього навантаження по струму дуже низьке. І він думає, що нема ніякого споживання. Але насправді є, у вас підключений дозиметр. Ну, він настільки мало споживає енергії, це дуже добре, звичайно. У вас довше він пропрацює на одному заряді павера. Але повербанк буде вимикатися. Ну, ті, в яких функція є автовимкнення. Тому просто втикаєте от сюди якийсь ночничок, такий маленький є USB лампи там по 10 гривень. І або там нагрузки є, навантажувачі, ну тупо просто USB і там резистор. І все. Але щоб він трошечки більше споживав. В кожного павера це по-різному, я не знаю, який там поріг їм треба. 10 сотих ампера чи 50, чи може 0,01, там не знаю, 0,1. Щоб він не вимикався. Ну все, всім пока.